дозволить вам поставити ті питання, на які ви мусите віднайти відповідь для того, щоб зробити свої рішення і сконструювати свої проекти. У нас буде підтримка матеріальна і моральна, але найбільший ресурс, який у нас є, це, звичайно, люди, які знають, що успіху досягає той, хто пробує щось робити. Це ви, це ті люди, які мають ідею, які подалися до нас на участь у челендж-тоні, які готові ставити собі виклики заради того, щоб досягти успіху і допомогти нашій країні рухатися вперед. І як я вже говорила про підтримку, найкращий вид підтримки – це натхнення. І сьогодні для натхнення ми запросили людину, яку, мабуть, не потрібно представляти у даній аудиторії. Ця людина – це Яніка Маріло, вона там скромно сидить у задньому ряду. Яніка є експертом з електронних послуг і урядування. Вона консультує як державні структури, так і приватні заклади для того, щоб вони краще могли пропонувати рішення, які дозволяють рухатися вперед. І Яніка поділиться з вами натхненням. Запрошую. Дякую. У мене є добра новина і погана новина. Я не хотіла з цього почати, але добра новина – це, що є погана натхнення, це погана новина – це, що це не буде просто. Ну, я хотіла почати з чогось іншого. Знаєте, багато років назад був такий чоловік, який став інженером, закінчив школу, отримав добру освіту, прийшов в Тойоту і сказав, я хотів би бути інженером. Тойота сказала, ну, вибачайте, чомусь не вийде. І так багато років підряд ходив до Тойоти, питався, не взяли на працю, він був безробітний. І так приблизно 3-4 роки, поки йому здалося, що а що я вмію? Я вмію робити дуже добрі мотори. А чого нема в світі? Нема дуже добрих моторів для мотоциклів. А чому не попробувати зробити для себе, а може це буде комусь ще потрібно? І приблизно 15 років пізніше Honda отримала приблизно 15% світового ринку. Тому, бо перший раз не вийшло, але на 10-й раз вийшло. Генрі Форд 5 раз старався зробити все, що він зробив потім. 20 раз пробував приблизно Skype отримати гроші і фінансування від фондів. Тоді просто повезло. 100 разів це нормально. А обійти 100 фондів і не отримати грошей – це абсолютно нормально. Я можу ще дуже багато прикладів принести. Едісон. Тисячна проба створити лампочку. Тисячна. Навіть не сотня. Скільки треба битись і вірити в все, що ти робиш, так? Ну, це, скажімо так, непростий шлях. Це і тисячу раз пробувати, навіть 20 раз пробувати і вірити, що це, що ти робиш, комусь потрібно. Як було в карточному домику, Френк Андервуд сказав, що success is a combination of preparation and luck. Тобто, це успіх, це підготовка і везучка. Но 90% підготовки. І 20 років ми пробували робити електронне урядування. 20 років пробували. Тобто, якби щось робили, але чи це десь відчувалось? Ні, особливо не відчувалось, скажімо так. Десь є документообіг, але це не є це, що бачать люди, так? Тобто Україна була ще пару років назад, навіть в рейтингу 2014 року, в сфері електронного урядування, онлайн-компонент, це називається, десь нижче Гондураса. Тобто дуже мало держав, де гірше стан електронного урядування. Так, рейтингу ми не так погано, бо ми дуже розумні. Тобто у нас ми пройшли всі, отримали вищу освіту, ми дуже розумні, але електронного урядування нема. Хоча ми дуже розумні, так? Чому нема? Тому, бо, і дуже багато різних причин, так? Тому, бо це особливо нікому не потрібно, бо це ж прозорість. А прозорість, там же тяжкіше вже ховати щось. Тому, бо ще не наступив час, ще не було компетенції, і так далі, і так далі, і так далі. Но за останні 2 роки, це добра новина, почалось зробитись дуже багато. Тобто є вже приклади, де є у нас історія успіху. Не завдяки цьому, що у нас створюється сьогодні, але не дивлячись на. 2 роки ми створювали якийсь тренд, мені здається. Тобто тренд розповідав, що таке електронне урядування. Кому це потрібно? З чим це їдять? Наше це громаді потрібно? Чому люди питали би про це і так далі? Я міркую, що я провела за останній рік, не міркую. Моя секретарша зробила перелік, треба було з посольства Естонії, що що там робиться. 150 виступів, векшопів, семінарів і так далі за рік.
Тобто це просто не стався тренд, але це дуже-дуже велика праця для цього, щоб ми були б тут, де ми сьогодні. Це дуже багато людей. Макс Нефьодор, Діма Дубілє, Шимків і так далі. Но це все створилось, щоб сьогодні було б ще більше можливість успіху. Тобто сьогодні електронне урядування, багато із цього, мабуть, що ви будете, я дивлюсь, розповідати, це в тренді. Що це означає? В тренді означає, з одного боку, це, що вам простіше робити, бо вже не треба щось роз'яснювати. Прозоро, вже багато хто знає, що це таке прозоро. Відкритий бюджет, ну, якби багато хто прочитав вже, що це приблизно. Но з іншого боку, це не зменшує протидію, може навіть навпаки. Ви будете, я міркую, якщо дивитися, чим я займаюся зараз, то третя частина праці – це законодавство, яке просто не працює, поміняти, порозмовляти, чому поміняти, як поміняти, доробити і так далі. Третина – це популяризація, а третина – це головою об стінку. Бо є протидія, бо якщо зразу, коли ти будеш реально щось міняти, це на когось відчується. Ви ж забираєте у когось, так? Приклад. Поміняємо процеси. Ми створили Bank ID, у Львові запустили довідку про несудимість, наприклад. Тобто, що ти можеш зайти через інтернет-банк, замовити довідку, зайти завтра 2 години. А скільки пропадає цих послуг, які сьогодні надаються, щоб ускорити процес, заповнити анкету, принести вам анкету і так далі. Це вже міняє життя дуже багато цим, хто не зацікавлений, що це життя кудись помінялося. Дуже просто, жилось дуже багато років. Тобто система міняється. Зразу, коли система міняється, буде супротив. Буде дуже великий. Чесно, ви не будете спати, ви не будете... Ну, добре, будете декілька годин. У вас пропадає апетит, ви міркуєте, ну чому я з цим почав займатися? Но в кінці дня це буде чертовски здорово. І я міркую, що ви точно не поміняєте цей успіх, який ви можете сьогодні показати на всю цю працю, яку ви будете робити. Тобто, що я хочу сказати, у нас, наприклад, створився, ну не створився, ми створили портал iHub, через яку можна надавати електронні послуги. Приблизно 70 міст і дуже-дуже-дуже велика праця роз'яснювати, чому це потрібно, наприклад, керівникам міста. Чому потрібно поміняти законодавство, щоб можливо було б ці послуги надавати? Є прогрес. Повезло більше. Дуже велике дякую, що я пройшла це все, до речі, що ви проходите зараз. Півроку назад, мабуть, була одна із команд, і ми отримали грант на створення прогресу. Тобто в тому сенсі, все, що я роблю, це також стартап. Повірте, я дуже добре розумію, що ви відчуваєте. І весь час роблю щось також з самого початку. Запускаємо, беремо наступне, запускаємо. Запустили iHub, запустили асоціацію інвесторів, як такий же стартап. Не було на ринку, нам здавалося, що є проблема, що різні інвестори не збираються і не вирішують проблеми разом, а кожен саме. Створила асоціацію, запустили. Клуб бізнес-ангелів. Тобто, якщо нема бізнес-ангелів, то ваші стартапи нема кому профінансувати. Бо ви зараз вийдете, у вас дуже крута ідея буде, вам потрібно буде 10-20 тисяч доларів, може, щоб доробити цю ідею в прототип чи в перший продукт. А хто це фінансує? Це фінансує бізнес-ангели, які чесні інвестори. Ми створили 2 роки назад клуб бізнес-ангелів U-Angel, який сьогодні працює достатньо добре. Там кожен місяць проходять пітчинги, куди також закликають подавати ваші проекти. І є такий Майкл Джордан, ми його чули, хто сказав, що знаєте, воно в мене було приблизно 1000 разів, коли я промахнувся. Воно було приблизно 26 разів, не приблизно, точно 26 разів, коли відмога м'яча залежала б це, чи ми виграємо всю ігру чи ні. І я константно підводив всіх, бо всі ці програші довели мене до цього, що сьогодні я такий крутий. Тобто, реально, якщо ви навіть перший раз не вийде, це окей, це нормально. Вийде другий раз, вийде третій раз. Ще не треба боятись, не треба чертовски багато працювати і битись за це. Але у вас сьогодні історична можливість поміняти маленький ход історії. Прозоро. Розумієте, вже, наскільки фундаментально це міняє, так? Тобто, вже всі закупівлі, це огромні суми проходять через якісь платформи, де відкриті аукціони. iHub, електронні послуги.
Я не кажу про міста. У Львові ми стільки крутого робили, що ми зараз не будемо казати. Але все ж таки, є велика ймовірність, що ваш стартап, ваш проєкт поміняє світ. І це світ, ну, може не весь світ, може тільки Україна, бо це дуже-дуже багато. І тому це мене теж весь час надихає, що тут є можливість. Наприклад, в Естонії, в Європі дуже рідко є така можливість поміняти щось і мати вплив, і мати реально, як кажуть, імпект. У вас є це історичне вікно створити проєкт, який буде мати вплив. І я дуже-дуже рекомендую скористуватися цим. Працювати чертовськи багато, спати чертовськи мало, бути весь час в депресії, але потім відчути, що знаєте, це виграш, який ви будете відчувати, не порівнитись ні з чим. Може, в історії не було так багато можливості відчувати, що ви мали якийсь вплив і поміняли хоча б маленьку частину. Дякую. Дякую, Марія. Зараз я вам детальніше розкажу, як ми будемо вводити вас в депресію і виходити з неї. Сьогодні ми почнемо з того, зараз ми пройдемося по порядку денному. І щоб всі знали, як ми сьогодні працюємо, сьогодні дуже багато ми будемо з вами говорити, спорити і доводити одне одному. Завтра цілий день ми будемо працювати, а післязавтра ми будемо показувати свої проекти суддям і вибирати переможців. Сьогодні після нашої вступної частинки кожна з команд презентує ту попередню ідею, той челендж, з яким вони будуть працювати протягом 3 днів. Формат презентації строго визначений. У вас є, у кожної команди буде 3 хвилинки, щоб дати відповідь на 3 питання. Яку проблему ви вирішуєте, яким чином ви її вирішуєте і хто разом з вами, хто працює над вирішенням цієї проблеми і хто стейкхолдери. В той час, коли ви розказуєте про це і презентуєте свій великий челендж, кожен учасник цієї групи слухає презентацію і на оцих малесеньких post-it-notes, які ми вам всім роздали, думає, а які ж маленькі челенджі у цієї команди, у цього проєкту. Можливо, щось їм треба врахувати, можливо, щось не спрацює, якщо не врахували такий аспект. Можливо, хтось щось подібне робив і стикався з невеличкими челенджами. Якщо їх врахувати на етапі розроблення, то продукт буде хорошим. І ви записуєте ці челенджі на малесеньких папірчиках, і після того, як команда презентувала, у нас є фліпчарти з назвою кожної команди, і ви просто клеїте. Клеїте їм оці маленькі челенджі. Після того, як всі команди презентують свої великі челенджі, у команд буде 10 хвилин часу, щоб подивитися, яких там маленьких челенджів вам накидали всі, хто тут разом з нами присутні. І сказати нам, які з челенджів ви вважаєте реальними, ми ж знаємо, тут конкуренція може накидати таких, що і не дуже релевантні, так? Які з челенджів маленьких ви вважаєте реальними і врахуєте їх у своєму проєкті? І заберете ці челенджі з собою у кімнату, де ви будете працювати. Після цього у нас буде обід, тому що хто добре їсть, той добре працює. І після обіду ми вас знову зберемо в цій кімнаті, щоб поговорити про 2 дуже важливих речі. Перш за все, це критерії якісного проєкту і критерії якісного продукту. Що для нас всіх значить те, що продукт хороший? Він може бути хорошим для однієї аудиторії, може бути хорошим для іншої аудиторії, може відповідати одним критеріям, а може не відповідати. І ми б хотіли, оскільки ми всі працюємо в рівних умовах і щоб все було прозоро, щоб ми всі поводилися з тими критеріями якості, які для нас мають найбільше значення і за якими журі буде оцінювати готові проекти. Сесію по критеріях якості продукту буде вести Олександр Шлінков, наш супертренер. І друге питання, над яким ми вас сьогодні теж добряче так помучимо, це вже після того буде, точно це буде депресія. Це, а хто ваші споживачі? Дуже важливим аспектом для життєздатності проєкту є підтримка як з боку тих, хто буде користуватися вашим продуктом, так і з боку тих, хто буде надавати ці послуги.
як з тих, хто може і не буде користуватися вашим продуктом, але вам про них треба подумати. І для цього ми вам запропонуємо методику персон, яка показала себе досить успішною в багатьох країнах, і сподіваюся в нашій. І Альона Шлінкова попрацює з вами з персонами. І кожен з вас для роботи в групах буде мати три речі на виході після сьогоднішнього дня. Буде краще розуміти свій великий челендж, тому що він проговорить його на аудиторії. Буде знати маленькі челенджі. Буде знати якості і критерії якісного продукту, і також забере з собою персон людей, з якими ви будете працювати через свій продукт. І після цього ми теж дамо вам трошки поїсти, і почнеться робота в групах. У кожної групи буде своя кімната. Ці кімнати написані, є стрілочки, розклеєні по цілому американському дому. Я зараз можу вам прямо сказати, значить, команда «Прозора приватизація» на другому поверсі тут буде зразу працювати. Команда «Цифрова поліція» залишається тут, в великій кімнаті. Відкритий бюджет «Чатрум» – це на першому поверсі, в самому куточку, там красиві червоні дивани. Команда «Маячок» буде працювати в мейкерспейсі. Наша команда американського дому, будь ласка, Олексій, Таня, Вова і Віталік, всі вам допоможуть знайти, де хто працює. Команда «Прозоро» буде працювати в Теклебі, це на першому поверсі класна кімната. І команда «Едвенс» в галереї. І команда «Ікреатор» теж в Теклебі. Всіх назвали. Прогрес. Прогрес і Прозоро – це дві різні команди. Прогрес на другому поверсі. Ну що, починаємо презентацію ідей? Починаємо говорити про ті великі челенджі, з якими ви будете працювати. Запрошую першу команду волонтерів. Будь-які багаречі. Нагадую, що у вас є 3 хвилини. У нас все є. У команди є 3 хвилини, щоб дати відповідь на 3 питання. Що за великий челендж, яким чином вони збираються його долати, і хто іде разом з ними, хто їхні стейкхолдери. Кожен з учасників думає, а які ж маленькі челенджі, які труднощі на цьому шляху можуть виникнути у команди. І записує їх на маленьких папірцях. Після того, як команда презентувала, всі встають і клеять ці папірці відповідно на фліпчарт з назвою команди. Коли 3 хвилини пройде, ви почуєте. Ось так ми будемо відбувати час. Дякую. Та я думаю, тут аудиторія така, що можна і без мікрофона, так, але, шановні друзі, ми команда «Прозора приватизація». І в нашій команді ми зібралися, скажімо так, представники абсолютно різних соціальних груп, різних громадських груп для того, щоб розібрати, що заважає Україні вийти на успішні економічні реформи в сфері приватизації державного майна. Ми бачимо тут, що громадськість, м'яко кажучи, розгублена. Що можуть сказати представники громадськості з цього приводу? Ми громадськість, і ми не маємо жодного впливу на приватизацію. Ми не можемо контролювати ці процеси, і ми не можемо на них ніяк впливати. Як почувається інвестор в сфері приватизації? Я інвестор, не розумію, по якій корупції, як не розібратися, як зробити інвестицію. Кінцевим бенефіціарієм в даному процесі мусить бути державний бюджет. Що можна сказати про державний бюджет? Постійне відчуття голоду. Багато років. Тобто, тут ми презентуємо проблематику нашого проєкту. Якщо зараз ми говоримо про приватизацію, то
інвестор не може мати жодного впливу на процеси, громадськість не може контролювати процеси, державний бюджет не є кінцем бенефіціарієм, а бенефіціарієм є корупція, яка тут зображена, бачите, такі страшні смайлики. Довго їх шукали. Але знайшли. Так, треба розібратися з наступним. Добренько. Ось вони наслідки цієї проблеми. В чому суть? За 25 років приватизації, яка триває в Україні, було продано 29 тисяч об'єктів державної власності. Загальна сума виручених грошей за всі 25 років – 61 мільярд гривень приблизно. З них половину суми дала приватизація з Криворіжсталі. Щоб ми так собі розуміли, пам'ятаєте, була реприватизація і повторна приватизація вже під контролем громадськості. Це єдиний випадок в історії української приватизації, коли була прозора приватизація. В результаті половина всіх, тобто 29 тисяч об'єктів, коштують стільки, скільки коштує один об'єкт. Що ми знаємо в цьому році? В цьому році уряд оголосив, що збирається виручити 17 мільярдів гривень від приватизації державного майна. Так от, тільки один об'єкт, Одеський припортовий завод, коштує 17 мільярдів гривень. Він уже один раз був проданий за цю цифру і потім реприватизований знову. Тобто він коштує 17 мільярдів. Решта 450 державних підприємств, це Центренерго, це величезна кількість об'єктів державної власності, уряд збирається віддати безкоштовно. Практично. Тобто якщо 17 мільярдів за Одеський припортовий, то за скільки все інше? За нуль. Будь ласка, третій слайд. І як ми пропонуємо вийти з цієї проблеми? Я платформа «Прозора приватизація». Розроблена платформа дозволить суспільству контролювати цей процес. Побачити навіть в телевізорі, в телефоні, листуванням, в комп'ютері, в мобільному пристрої всі процеси приватизації. Тобто ми бачимо, як цей процес рухається. В результаті корупція померла, держбюджет задоволений. Прошу команди, які написали челенджі, прозора приватизація, ось перший фліпчарт, не клеїти їм. Не надо? Що значить не надо? А, блін, забув просто. Прошу, допомагайте своїм з якими перешкодами чи про що їм треба подумати, обов'язково, щоб їхні